Благотворительная выставка «Кимерия» открылась в Киевском доме ученых Национальной академии наук. На ней арт-ассоциация «Золотая палитра» представила работы украинского художника Сергея Вутянова, посвященные Крыму. Организаторы выставки намерены направить деньги, вырученные от продаж картин, на поддержку крымско-татарских военнослужащих, участников АТО. Ми просто захоплюємося цим мужнім народом. Ми більше націлені на допомогу пораненим бійцям. Дуже багато ми не можемо, ми це розуміємо, ми усвідомлюємо. Ось, а щоб не розпорушуватись, ми вже так сконцентровані на військовому госпіталі, тому що там все одно чогось не вистачає. Тут представлені роботи тільки, які змальовують кримські пейзажі. Те, що ми можемо бачити, це надзвичайно мальовничі, красиві пейзажі Крима з своєрідним баченням автора, які оптимістичні, вселяють надію, сподівання на краще і на те, що Крим повернеться. Художник Сергей Вутянов подчеркивает, для выставки отобрал только те крымские пейзажи, в которых отобразил самые глубокие чувства, испытанные к полуострову. Я ставился до робіт до кожної, намагався відчути це місце, якось пережити глибоко. От. І вийти на якесь таке архетипічне звучання цих стихій, коли бачиш схід сонця, за той проміжок часу, там, наприклад, 1,5-2 години, ти проживаєш моток життя. Художник уверен, рано или поздно Крым вырвется из российской оккупации, потому что культурно и духовно он ей не принадлежит. Це цінність і це культура, яку успадкувала цілісна європейська цивілізація. Крим – це частина Європи. Це один з очагів потужних культуротворчих і філософських саме для європейського масштабу. Поруч Боспор Кімерійський, тобто це античне насліддя, там Херсонес, якась культура середньовічна. Під Сюрюкаєю, наприклад, є руїни армянської церкви 14 століття, розкопки ведуться хазарських городищ 8-9 століття. Ну, якось не розумієш, а до чого, власне, тут Росія? Виставка із 54 кримських пейзажей Сергія Вутянова продлиться до 24 апреля.